Доброго дня, шановні колеги, клієнти та партнери нашої компанії. Сьогодні до вашої уваги ми хочемо надати наш бункер-перевантажувач. Він використовується для завантаження сівалки насінням рідких та мінеральних добрив. Оснащений двома бункерами, 3 метри кубічні кожен. Ось один такий і ось другий. Також оснащений ось такою бочкою, яка має вмістимість 3000 літрів. Даний агрегат з легкістю встає на причіп або на грузову вантажівку. Бункер оснащений маслостанцією з бензиновим приводом, який має 9 кінських сил. Ось так ось він виглядає. Та оснащений мотопомпою, яка має 6 кінських сил. Кожен бункер має власний розкладний шнек. Ось так ось він виглядає. Він приводиться в дію за рахунок гідроциліндрів. Ось як вони виглядають. Габарити в робочому положенні, висота 2,7 метри, ширина 4,5 метри та довжина 6,2 метри. Дякуємо вам за увагу, запрошуємо до нас на виробництво, ви зможете побачити його самі, задати питання, які вас цікавлять. Гарного вам дня, до побачення!